Це у нас прокатний велик, ну, на локації можна його взяти і на ньому кудись їхати при нужді, ті, хто тут живуть. Ну, ось такий трошки підржавівший. Звичайно, ніхто за ними не дивиться. На тому, на якому я катаю, то да, я його попідтягував, зробив все як потрібно. Але справа не в цьому. Я зараз маю показати передні колеса. Зараз хвилиночку одягаю рюкзак. Так, дивимось на передні колеса. Ось таке воно веселе. Ось так воно. Тре і вирівняти його не можу, немає ключів. Ну, можливо, візьму в майстерні ключ. Попробую щось з ним зробити. Ну, ось такий гарбач.